Я пропоную присутності президента зараз проголосувати і надати слово президенту України Петру Олексійовичу Порошенку. Отже, хто за? Проти? Утримався? Дякую, пане голово лічильної комісії, оголосіть результат. Прошу до слова президента України Петру Олексійовичу. Шановні бойові побратими, дорогі друзі, наш, саме так, наш міст відбувається дуже непростих умовах. Умовах війни. Війни, справжньої війни за незалежність нашого держави. Коли десятки тисяч справжніх патріотів України ризиком на здоров'я і життя захищають нашу державу. Тому я дуже пропонував, щоб почати цю війну з сьогодні навчання на честь. Сьогодні я дуже
Але що є головним ознакою на найвищому політичному рівні? Ну, хто має право голосувати? Народ. І ми всі маємо пройти чистіше. Як через механізм президентських виборів, політичні партії, через механізм парламенту. І саме тому 10 політиків на президентському саморі з'явився указ про оголошення дострокових парламентських виборів 26 жовтня 2014 року. Такою демократизації політичної системи, яка почалася з перемоги Революції Гідності, продовжилася перед президентськими виборами і має логічне подальше продовження через механізм виборів парламенту, де мають перемогти не лише наша партія, а всі проєвропейські виборів. Демократичні, проукраїнські сили. Бажано, як би вони перемогли, об'єднавшись до виборів. Єдиний політичний блок. Блок Петра Порошенка і всіх демократичних сил. Якщо комусь заважають такий формат нашої передвиборчої моделі, зараз треба підписати декларацію про об'єднання коаліцію після перемоги на парламенті. Не дай Боже, під час парламентських виборів, крім справжнього фронту боротьби за незалежність України, всередині країни хтось наважиться відкрити другий фронт. Цей другий фронт буде проти України. І ми не дамо цього зробити. Дякую. Тому завдання, як мінімум, при створенні більшості нової Верховної Ради, я переконаний, що склад цієї більшості має бути відомий суспільству ще до виборів. Це чесна поведінка по відношенню до виборів. Треба припинити практику домовленості під ковдрою багатомісячного прем'єріату, спікеріату, більш комітетів, квотний принцип розподілу позицій в уряді і все таке інше. Це практика себе не виборів. Ці домовленості мають бути здійснені разом, зараз і презентовані суспільству. Це чесно повідомлення по відношенню до нашого вибору, який переміг під час революції. І це завдання мені. Бо завдання максимуму – це спільне, прозоре і відкрите формулювання передвиборчого або виборчого списку зараз. Всім демократичним силам. В своєму відеозверненні, присвяченому призначенню дострокових парламентських виборів, я саме на цьому мовився. Це ще справжній державний інтерес. Альтернативи цього немає. Ми не повинні повторити стратегічної помилки лідерів національної визвольної групи початку 20-го століття. Коли замість того, щоб об'єднатися, замість того, щоб зберегти незалежність, замість того, щоб спільно виступити проти більшовицького червоного бора, внутрішні чвари знищили мою і нашу державу. Велику ціну заплатив український народ за ці помилки. І переконаний, що на нас з вами стоїть завдання не допустити цього статусу. З
це не просто завдання, щоб виборча кампанія була проведена саме за таким принципом. Це не просто побажання, це не рекомендація, це мій наказ моїй команді. Саме так діяти в переговорах з демократичними силами. Про це я наполегливо буду рекомендувати іншим політичним силам. Думаю, що це дуже важливо. Хотів звернутися до вас ще одним запитом. Дотримуватися дуже жорстких критеріїв для приємних партій. Обов'язково треба врахувати поводи, прорахунки, які допускалися раніше партійному керівнику. Граблі у нас повниця вже мало не було. Сьогоднішній день компроміс щодо чистоти партійних керівників бути не може. Пильнуйте, щоб дела в нашої партії не кинулися, приліпали і пристосувалися, яких зараз буде дуже багато. Нам не потрібні не старі кар'єристи та відкурщики, ні нових кадрів, які будуть непатріотичні і користувати. Ми маємо не допустити таких осіб. І ще одне. Завдання завдання. Залучення до партійних людей молоді. Наша партія має дуже молодою статуту. Дивись, жити по-новому залишається дуже актуальним і зараз. І наостанок, ми можемо не отриматися від того, щоб сказати декілька добрих слів про людину, яку ще й набрали по голову. Мого політичного партійна Юрія Віталійовича. Я радий, що така мужня, смілива, жорстка і безкомпромісна людина, яка є в центрі, сьогодні вчора наша партія. Це людина, яка заплатила дуже високу ціну за свій патріотизм. Безневинно був кинутий за ґрати. Але перебування за ґратами не зломило його бойовий дух. Він пройшов Майдан, він пройшов поруч зі мною, як моя невірна особа. Виборчу компанію, і зараз я переконаний, достойно поведе партію до перемоги. Як на голову правлячої партії, вірю, я переконаний, що ваш головний виступ починається. Тома скаже надзвичайно високе відповідальне, що доводить нашу спільну справу побудовувати вільну, незалежну, демократичну, європейську державу. У партії це є механізм, який дуже скорочує зв'язок між народом, простою людиною і людиною, яка знаходиться на вищих щаблях партії. І ми маємо тримати наші двері, наші очі, наші серця. Я впевнений, що це в нас не вийшло. Головна стратегічна мета, яка, до речі, має бути відображена в наших програмних завданнях, це забезпечити членство України в Європейському Союзі. 2020 метою стратегії має бути надання Україні чіткої перспективи членства в Європейському Союзі. При цьому ми маємо працювати. Ніколи авторитет країни не був в світі таким високим, як зараз. Ніколи нам не вдавалося мобілізувати весь світ на підтримку України. І ми маємо зробити все, щоб ця підтримка вилилася на наше членство, щоб наше внутрішнє зовнішньополітичні вплив гарантували цей. Бажаю від щиро з'їзду партії країни. Бажаю
успіхи всім нам. Бажаємо перемоги. В тому числі перемоги. Слава. Дякую.